У студії Мар'яна Басалига, вітаю. Вступну кампанію до закладів профосвіти продовжили до 1 жовтня. Про це йдеться в листі Міністерства освіти і науки, який надіслано Управлінням освіти і науки обласних державних адміністрацій. Для забезпечення рівного права громадян на здобуття професійно-технічної освіти відповідно до своїх здібностей і нахилів та виконання закладами професійної освіти регіонального або державного замовлення, Міністерство продовжує прийом громадян на навчання до 1 жовтня, йдеться у листі. Розкрити та розвинути свої таланти і здібності, проявити себе та, можливо, обрати майбутню професію. На базі Івано-Франківського драмтеатру стартує дитяча театральна майстерня для дітей віком від 6 до 16 років. Чого навчатимуть та що спонукало створити такий простір для дітей, розповів актор Івано-Франківського драмтеатру, директор дитячої театральної майстерні Олексій Лейб'юк. Так багато людей задавали запитання про те, що чому немає при театрі студії, чому немає там школи при театрі. В Франківську дуже багато шкіл, це дуже круто, тому що, ну, виходить, що у нас театральне місто. Але саме при театрі не було. І от ми якось, можливо, ці всі люди, які посилали ці сигнали, кудись там писали, дзвонили, запитували через знайомих, напевно, вони до нас достукалися, і ми все-таки сіли, прийняли рішення, що це потрібно нашому місту. І потрібно нашим дітям. Наше завдання, щоб виховати головне в дитині, в першу чергу, щоб вона була уважна. Ну, знаєш, в театральному мистецтві найважливіше, щоб увага, потім розвинути уяву, забрати оце, якби, затиски перед людьми, щоб вона могла спокійно, вільно спілкуватися з людьми, з викладачами в школі, взагалі в світі. Щоб от яка є театральна сцена, щоб для неї театральна сцена от в світ стала. Їй було легко. Кастинг відбудеться 29 серпня о 12:00 у приміщенні драмтеатру. Для участі потрібно заповнити онлайн-заявку та підготувати вірш, байку або монолог. Прийом заявок триватиме по 28 серпня. На Прикарпатті під час сходження на Говерло травмувалася 32-річна жителька Хмельницького. У якому стані туристка перебуває зараз, телефоном розповіла речниця управління з надзвичайних ситуацій в області Світлана Бабушкіна. 16 серпня о 18:50 до оперативно-координаційного центру управління ДСНС області надійшло повідомлення про те, що на горі Говерла Яремчанської міської ради травмувала ногу жителька міста Хмельницький 1986 року народження. Як з'ясувалося, жінка в складі групи здійснювала рух туристичним маршрутом. До проведення рятувальних робіт направлено було рятувальників Ворохтянського пошуково-рятувального відділення. І в 20:30 рятувальники пошуково-рятувального відділення зустріли групу туристів біля підніжжя гори Говерла, надали потерпілій до лікарську допомогу. Потім же в подальшому на власному транспорті було доправлено жінку до Яремчанської міської лікарні. Посиденьки біля Ватри – 10 міфів про Степана Бандеру. Така зустріч відбудеться сьогодні в Івано-Франківську. Ініціатива її проведення належить директору музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярославу Коричуку. Як щодо зустрічі у музеї біля Ватри, поговоримо про 10 міфів, які створили вороги щодо особи Степана Бандери, написав він у соціальній мережі. Початок сьогодні о 17-й годині. Відкриття мистецького проєкту «Огранина» відбудеться сьогодні о 16:00 у Івано-Франківській галереї «Арт Намур». «Огранина» – спільний мистецький проєкт трьох івано-франківських митців – Володимира Прокопишина, Василя Демківа та Івана Попойлика. Розповідає один з авторів проєкту Володимир Прокопишин. Це виставка «Огранина». Це є, скажімо, проєкт спільний художників, які творять в різних жанрах, стилях. Це різні бачення іменно художників, жінки. Як кожен бачить свою жінку, чи це, ну, таке представлення «Ограненою». Іншими словами, як кожен художник бачить площини жінок. І це буде цікаво. Василь Демків – скульптор, художник, художник-майстер. І Іван Попойлик – живописець. І вони зараз якраз мають підвести свої роботи для повної експозиції.
Турнір із пляжних видів спорту – волейболу та футболу на Кубок міського голови – розпочався сьогодні в Івано-Франківську. Скільки команд бере участь у змаганнях та доки вони триватимуть, розповів директор департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківська Віталій Матешко. На даному етапі маємо по 6 команд. Будемо сподіватися, що вони отримують свої позитивні емоції. Змагання будуть відбуватися впродовж 2 днів. Сьогодні відбудуться основні змагання з пляжного футболу і будуть визначені переможці, а завтра відбудуться змагання з пляжного волейболу і теж будуть визначені переможці. Футбольний турнір пам'яті прикарпатського футболіста та тренера Богдана Дебенка розпочався вчора в Івано-Франківську. Протягом 3 днів тут змагатимуться 8 команд з різних міст України. Вчора вони вже зіграли перші матчі групового етапу. Більше розповість Каріна Борисевич. На турнір імені Дебенка юнацькі футбольні команди з'їжджаються до Івано-Франківська 6-й рік поспіль. Організатор турніру Ігор Дебенко каже, що для гравців змагань це неабиякий досвід та хороша підготовка до наступного сезону. Більше ніж половина учасників команд – це є команди з інших міст. І особливо приємно, що це вже турнір, який набирає обертів, скажімо так, з характеру всеукраїнського турніру, як метод підготовки до нового сезону. До проведення щорічного турніру долучаються і вихованці Богдана Дебенка. Під його керівництвом колись дебютував і Дмитро Гуменяк, який ділиться спогадами про тренера. Це людина з великої букви завжди. Він хороший не тільки тренер, і хороший футболіст був, і психолог. Ну, я дуже шкодую, що він так рано пішов в життя, тому що десь на далі він би, можливо, і більш зараз молодіжі би дав би дорогу, і щоб... Щоб людям поміг би стати футболістами. Тому дуже жалко, що він так скоро пішов, і про нього всі хороші слова. Після церемонії відкриття команди зіграли перші матчі групового етапу, який триватиме 2 дні. Далі переможці груп змагатимуться у фіналі, який відбудеться на стадіоні «Гірка» у суботу 18 серпня. Кирина Борисевич, ЮА «Карпати». Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басилига. Наступний випуск новин о 17-й годині. Для вас проведе Лідія Середюк. На все добре.